У ніч на 23 грудня 1888 року Вінсент Ван Гог повернувся до свого жовтого будинку в Арлі. Він був виснажений, розгублений, можливо, наляканий. Через кілька годин художника знайшли в кімнаті, залитий кров'ю. Частини його лівого вуха не було. Але ще дивніше була інша деталь. Відрізане вухо Ван Гог загорнув у папір і відніс до будинку розпути. І передав молодій жінці зі словами «Бережіть цей предмет». Навіщо він це зробив? Це був напад божевілля, відчай через втрату друга, або тієї ночі відбулася бійка, правду про яку Ван Гог і Поль Гоген вирішили приховати. Ми звикли бачити в цій історії образ божевільного генія. Але що, коли все це було набагато складніше? Сьогодні ми спробуємо відновити події тієї ночі і зрозуміти, що сталося насправді з найвідомішою раною в історії мистецтва. За кілька місяців до трагедії Ван Гог переїхав до Арля, невеликого місця на півдні Франції. Париж його виснажав. Галас, натовпи, постійна конкуренція між художниками, алкоголь, недосипання, відчуття, що він нікому не потрібен. На півдні все здавалося інакшим. Сонце тут було яскравіше, небо голубішим, жовтий колір перетворювався майже на світло. Ван Гог працював одержимо. Він писав сади, мости, кав'ярні, нічні вулиці, соняшники, поля пшениці. Але в нього була ще одна мрія. Він хотів створити в Арлі спільноту художників. Місце, де вони могли би жити разом, працювати, обговорювати мистецтво і підтримувати один одного. Не самотня майстерня, а справжнє братство. Центром цього нового світу мав стати жовтий будинок. І першим художником, якого Ван Гог запросив до себе, був Поль Гоген. Для Ван Гога приїзд Гогена означав незвичайно багато. Гоген уже мав ім'я у мистецькому середовищі, він був упевненим, різким, харизматичним. Ван Гог захоплювався їм. Він готував будинок до його приїзду. Покращив кімнати і написав знамениті соняшники, щоб створити для друга особливу атмосферу. У жовтні 1888 року Гоген нарешті прибув до Арля. Спочатку все виглядало майже ідеально. Вони працювали поруч, ходили містом, сперечалися про мистецтво, відвідували кав'ярні, але дуже швидко стало зрозуміло, ці двоє були занадто різними. Ван Гог писав просто перед природою, йому потрібні були реальне поле, реальна людина, справжнє небо перед очима. Гоген вважав, що художник повинен працювати з пам'яті та уяви. Ван Гог був емоційним, вразливим і потребував близькості. Гоген іронічний і незалежний, а також дистанційований. Їхні розмови ставали суперечками, суперечки сварками, а жовтий будинок, який мав стати початком мистецької утопії, поступово перетворювався на пастку. Для Гогена від'їзд з Арля був лише практичним рішенням. Для Ван Гога – катастрофою. Усе життя Вінсент болісно переживав розриви з людьми. Йому важко зберігати дружбу. Його стосунки часто ставали надто напруженими. Він міг бути вимогливим, імпульсивним і виснажливим. Але за цим стояла не просто складність характеру. Стояв глибокий страх бути покинутим. Брат Тео був його найближчою людиною. Саме Тео надсилав йому гроші, купував фарби, слухав його скарги і продовжував вірити в нього, коли майже ніхто не вірив. Навіть цього Ван Гогу було недостатньо. Він хотів, щоб поруч був хтось, хто розумів його мистецтво щодня. Гоген мав стати такою людиною. Тому, коли він заговорив про від'їзд, Ван Гог почув не просто «я їду з Арля», він почув «твоя мрія закінчилася, ти знову залишишся сам». І саме в цей момент внутрішній світ почав рушитися. Точна послідовність подій тієї ночі досі невідома. Ми знаємо окремі фрагменти. Ван Гог і Гоген посварилися. Причиною могли бути гроші, мистецтво, побут або рішення Гогена залишити Арль. За невідомішою версією, Гоген вийшов з будинку і пішов гуляти. Ван Гог ніби рушив за ним з бритвою в руці.
Але не напав. Гоєн відійшов, а Ван Гог повернувся додому. Далі художник узяв лезо і відрізав частину свого лівого вуха. Не все вухо, як часто переказують, але рана була дуже серйозна. Ван Гог прийшов до будинку розпусти, де знав кількох жінок. Там він передав згорток дівчині. Її часто називають Рошель, хоча навіть її справжня особа залишається предметом суперечок. Цього Ван Гог повернувся до жовтого будинку і ліг у ліжко. Наступного ранку поліція знайшла його непритомним. Це одна з найвідоміших частин історії. Чому Ван Гог не викинув відразу частину вуха? Чому не залишив її вдома? Навіщо він поніс її іншій людині? Однозначної відповіді на це питання немає. Можливо, це був символічний подарунок. Жахливий, але в його стані найдільніший особливим сенсом. Деякі дослідники згадують традицію кориди. Переможець міг отримати відрізане вухо бика як трофей. Ван Гог знав про такі образи, можливо, він сприймав себе одночасно і як жертву, як того, хто здійснює покарання. Є і інша версія. Жінка могла нещодавно пережити смерть або хворобу близької людини, а Ван Гог міг перебувати у стані, коли його власний жест здавався йому актом співчуття або жертви. Але все це лише припущення. Ми намагаємося знайти логіку у вчинку людини, яка в той момент найімовірніше не сприймала реальність так, як сприймаємо її ми. Проте існує інша версія, набагато більш драматична. Деякі дослідники припускають, що Ван Гог не відрізав сам собі вуха. На їхню думку, під час сварки Гоєн міг поранити його шпагою. Гоєн вмів фехтувати і іноді носив з собою зброю. Можливо, конфлікт став фізичним, можливо, Ван Гог отримав удар, а потім обидва чоловіки домовилися мовчати. Навіщо Ван Гогу було захищати Гоєна? Тому що навіть після сварки він боявся втратити його остаточно. І тому що звинувачення могло зруйнувати життя друга. Прихильники цієї теорії звертають увагу на дивну поведінку Гоєна. Він майже одразу залишив Арль, не відвідав Ван Гога у лікарні, а їхнє подальше листування залишилося обережним і загадковим. Прямих доказательств цієї версії нема, жодного визнання, жодного надійного свідка, жодного документа, який остаточно довів би напад Гоєна. Це сильна детективна гіпотеза, але не встановлений факт. Після цієї ночі Ван Гога почали називати божевільним. Це слово переслідує його і сьогодні. Але воно майже нічого не пояснює. Ми не знаємо точного діагнозу Ван Гога. За різні роки дослідники припускали епілепсію, біполярний розклад, психічні епізоди, важку депресію, отруєння алкоголем, наслідки недоїдання або поєднання кількох станів. Відомо, що художник працював до повного виснаження. Він погано харчувався, багато пив, майже не спав. Жив у постійному емоційному напруженні. Його стан не можна пояснювати лише однією сваркою. Сварка з Гоєном могла стати останнім поштовхом, але за нею стояли місяці виснаження, самотності, страху і нестабільності. Тому історія про вухо – це не комедний анекдот про дивного художника. Це історія людини, яка пережила тяжку кризу і потребувала допомоги. Головніше сталося після. Ван Гог вижив. Після лікарні він повернувся до жовтого будинку і знову почав писати. Він створив 2 знаменитих автопортрети з перев'язаним вухом. Подивіться на них. Він не показує кров, не зображує сам момент трагедії. Перед нами спокійне, майже застигле обличчя, наче художник намагався подивитися на себе збоку. За кілька місяців Ван Гог добровільно поїхав до лікарні у Сан-Ремі. Саме там він написав «Зоряну ніч». Поки його внутрішній світ руйнувався, живопис став усе сильнішим. Каперси почали нагадувати полум'я, небо, рух живої матерії. Зорі – величезні джерела світла, що обертаються над темним місцем.
Ван Гог не просто малював те, що бачив, він показував, як реальність відчувалась всередині нього. Іронія полягає в тому, що за життя Ван Гога майже не визнавали, а сьогодні його вуха знає весь світ. Ця історія перетворила художника на міф. Божевільний геній, самотній мученик, людина, яка страждала заради мистецтва. Але Ван Гог не хотів бути відомим через свою рану. Він хотів, щоб люди дивилися на його картини, щоб у жовтому полі вони відчували спеку, щоб у нічному небі бачили рух, щоб у простому обличчі селянина знаходили гідність. Можливо, ми ніколи точно не дізнаємося, що сталося тієї ночі в Арлі. Чи відрізав Ван Гог вуха сам, чи був поруч Гоген? Що саме він думав, коли ніс загорнутий у папір з гурток нічної вулиці? Але ми знаємо точно, найважливішою частиною Ван Гога було не те, що він втратив, а те, що попри все він продовжував створювати. І через понад 100 років ми дивимося не на його рану. Ми дивимося на світло, яке він залишив після себе. А як ви вважаєте, що сталося тієї ночі насправді? Ван Гог поранив себе сам, чи таємниця пов'язана з Полем Гогеном? Напишіть свою версію у коментарях. І підпишіться на цей канал, якщо ще не підписалися. Канал про мистецтво, якщо хочете бачити не лише відомі картини, а й справжні людські історії. А мене звати Анастасія, і я на цьому каналі розповідаю такі історії. Я також митець, і мою роботу ви можете побачити на моїй сторінці в інстаграмі, QR-код, який ви зараз бачите на екрані. Також за моєю спиною стоїть моя робота. Я вам дуже дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, подобайку цьому відео і до зустрічі у наступному. Па-па!